спонсор показу Самбукол. Мушкетер імунітету. Добрива Гумісол. Менші витрати, більший врожай. Гумісол містить мікроелементи, які доступні для рослин. Гумісол. Добрий врожай, добрий прибуток. Вітаю вас, я Юлія Бенкендорф, і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на вівторок, 7 березня. Спонсор показу – Самбукол. Самбукол – мушкетер імунітету. 7 березня відзначається День пам'яті преподобного Мойсея Білозерського Маврикія. На Маврикія часто припадав приліт перших шпаків та граків, що вказувало на ранню весну. У цей день вже можна почути навіть спів польового жайворонка. Ще здавна люди помітили, якщо цього дня буде холодно, то літо буде дощовим. А детальніше про погоду почуємо за мить. Пишні хмари закрутять хороводи на небі заходу України. Дощитиме виключно на Львівщині. Температура повітря вночі становитиме плюс 3. Вдень зупиниться на позначці 14 градусів тепла. Оксамитові хмари заполонять і небо сходу країни цього дня. Опади, за словами синоптиків, мало ймовірні. Температура повітря вдень становитиме 12 градусів тепла. Вночі до 1 вище нуля. Суцільна хмарність спостерігатиметься і в північному регіоні. Втім, жодна область під дощем не змокне. Щодо температури повітря, то нічний мінімум становитиме плюс 4, денний максимум – 12 градусів тепла. У центрі переважно вітряно та похмуро. Територія від Полтавщини до Вінниччини залишиться сухою. Вночі стовпчики термометрів нижче плюс 3 не опустяться. Вдень піднімуться до 12 градусів з позначкою «плюс». Захмари цього дня і на півдні України. Виключно Запорізька область грітиметься на лагідному сонечку. Температура повітря в день становитиме 18 градусів тепла, вночі до 4 вище нуля. У столиці цього дня ні краплини дощу, втім і сонце сховається за хмари. Щодо температури повітря, то вночі синоптики прогнозують від плюс 4, день до 10 градусів з плюсом. Таким буде вівторок, 7 березня. Я, прощаючись з вами, бажаю всім гарного настрою за будь-якої погоди. Нехай вам щастить! Добрива Гумісол. Менші витрати, більший врожай. Спонсор показу – Самбукол. Мушкетер імунітету.